атакує дівок в лісі. Це собі значить сталкер. Раптом ото бачить плоть. І таке щось у ній страннє. Придивляється, а вона на костурах чеше. То сталкер офігів і так собі просто на землю й сів. Аж тут іззаду хтось підходить. Бац! Контролер підходить. Отот хлопця і зовсім мову той відібрав, але сидить оцей тільки мукає зі страху і пальцем. То в контролера, то в плоть тицяє. Контролер здивувався початку. Ти що, каже? А той тільки далі собі мукає. Ну контролер подумав, подивився на плоть та й каже. А, то ти про це на кострі, еге? А що тут такого? Як мені холодцю захочеться, так мені кожного разу тваринку вбивати. Ту ти, дурня якась.
Получи, фраер! Я збоку зайду, прикривай, брателло! Берем його тепленько, прикрий мене! Братан, не дай йому висунутися! Берем його тепленько, прикрий мене! Я збоку зайду, прикривай, брателло! Mm-hmm.